Бажаю здоров'я. Шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є дідочки. Вчора був День Святого Миколая. Вважаю, що ваше сонце – це наші діти. Сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу. І це значить майбутнє ваших дітей. По-друге, з наступаючими прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим Роком. Тільки одного бажаю – перемогти. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз подякували тим, кого з нами нема. Якщо можна, хвилиною мовчання. Шануємо пам'ять всіх загиблих героїв. Прошу. Я хочу вам подякувати. Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті, але саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди і хочу вас дещо попросити. І ваших побратимів. Ви знаєте, ми сюди їхали. Слов'янськ-Краматорськ, Краматорськ-Дружківка, Бахмут. Ще якісь були невеличкі містечка. І на цьому шляху все однаково. Однаково українські люди, однаково, щоб там русський мір не розповідав, однакові хатинки і однакові гори, яке принесла ця держава, навіть держави, ну, ненажерливе таке сусідство. І я хочу сказати, що ми з вами бачимо, що залишається по тому, де вони проходять. Нічого живого. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, її стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, і тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває, особливо є мобілізовані. Молоді люди, зрозуміло, це важко, але бережіть свою міцність. Дякую вам за службу. Дякую за велику допомогу. Дуже українському народу. Дуже дякую. Антон, вітаю вас. Сашко, прибув. Вітаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Дуже дякую. Чеслав. Дякую вам за службу. Служу народу України! Антон. Пан майор Олександр, вітаю вас. Thank you.
Слава українському народу! Для мене це честь. А хочеться вас підтримати максимально, як тільки можна. Знаєте, що ви надихаєте все наше суспільство. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ. Це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож, дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю. На все добре. Так, увага. Ще раз. Я це передам. Але купимо вам передому, бо ви це все заслужили. Ну, дякую. Дому. Пане президент, а тут бійці, які почули, прошу вас передати. Ну, за зброю. Так, за зброю. За зброю, так. Вони не захищають наше життя, значить віддають своє. Ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримувати наших хлопців. Мені здається, що це чесно. Ну, ви ж також тут, ви журналіст, ви також. Що хлопці передали, розкажіть? Хлопці передали прапор наш прекрасний, український, з підписами своїми, щоб ми передали. У нас не проста ситуація, а ворог збільшує свою чисельність. Наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячність за їх підтримку, але цього замало. Такий натяк, цього замов. Дякую. Пане це від душі, я думаю. А що напередодні свят все ж таки бахмутським героям побажаєте? Ну, мені здається, що бахмутські герої повинні отримати те саме, що отримує кожна людина. Я бажаю, щоб їх діти, сім'ї, щоб у них було все нормально, було тепло, щоб було здоров'я. Хочеться побажати, щоб було світло, але така складна ситуація, що світло то є, то нема. Головне, щоб світло було всередині.